Бажаю здоров'я, шановні українці. Звіт за цей день. Перше. Маємо вагомі міжнародні кроки, які посилюють наші позиції одразу на кількох напрямках. Європарламент ухвалив потужну резолюцію на підтримку європейських та євроатлантичних прагнень нашого народу. Є конкретний заклик до лідерів Євросоюзу визначити чіткий шлях набуття нашою державою членства в ЄС. А в питанні про альянс Європарламент фіксує саме той сенс нашого українського внеску в євроатлантичну безпеку, який передбачає, що шлях України в НАТО та політичне запрошення до вступу мають бути напрацьовані вже в контексті підготовки до саміту Альянсу у Вільнюсі. Час для інтеграційної та безпекової визначеності, очевидно, настав. І я дякую за фактичну констатацію цього усім членам Європарламенту і пані президентці Європарламенту Роберті Мецолі, а також голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку за постійну і результативну роботу з парламентами країн наших партнерів. Другий вагомий міжнародний крок за сьогодні – це зареєстрований в Сполучених Штатах законопроект про конфіскацію та передачу нашій державі в якості репарацій активів російської держави-терориста. Я дякую сенаторам США за потужну двопартійну підтримку цього питання про справедливість для України та усіх жертв російського терору. У таких диктатурах, як російська, саме гроші є найвищою цінністю, і тим більше для осіб, які обслуговують правлячий режим або є фактично господарями державних структур. Коли свої гроші втратить і держава-терорист, і всі російські особи, чия колаборація з Кремлем створила умови для російської агресії або які є публічним прикриттям для російських корупціонерів, тоді буде досягнута дуже важлива мета. Вони відчують, що таке втрата. Вони ж не поважають життя і не жаліють, коли втрачаються людські життя. Російський правлячий клас не цінує людей і готовий витрачати людське життя сотнями тисяч, а от гроші вони жаліють, ті, які привласнили, до речі. Свої активи вони цінують. Вони повинні їх повністю втратити, причому на користь саме тих, хто постраждав від їхньої агресії, від цієї терористичної війни, на користь нашої держави, наших людей. Сьогодні продовжив звернення до парламентів країн наших партнерів. Закликав парламентарів та народ Швейцарії і надалі зберігати єдність та солідарність з нами у захисті спільних цінностей та свободи. Дуже важливо, щоб всі ми в Європі однаково розуміли, лише силою зброї можна зараз захистити той спосіб життя, який ми усі так цінуємо в усіх країнах, від Атлантики до України, зокрема і в Швейцарії. І це наше спільне завдання – захищати свободу, міжнародне право і людське життя. Провів і телефонні розмови з представниками двох країн, Белізу та Коста-Ріки. Будуємо нові партнерства для України, для підтримки формули миру та наших резолюцій в ООН на захист статуту ООН та міжнародного права загалом. Обговорив із паном президентом Коста-Рики та паном прем'єр-міністром Белізу можливість організувати зустріч Україна-Латинська Америка. Можемо разом дати значно більше захисту свободі та рівності націй в сучасному світі. Важлива доповідь була сьогодні по ситуації на Херсонщині та загалом на півдні країни, на нашій Дніпровщині, після російського теракту на Каховський ГЕС, ліквідація наслідків катастрофи, допомога людям, забезпечення питною водою та всі інші чутливі та важливі питання. Глава уряду Шмигаль, міністр внутрішніх справ Клименко, профільний заступник керівника офісу Кулеба, представники місцевої влади. Ще одна доповідь – ситуація у Кривому Розі та Одесі після нещодавніх ударів терористів. І, звичайно, фронт. Я дякую усім нашим воїнам, кожному підрозділу, кожній бойовій бригаді за сьогоднішній день, за сьогоднішні бої. Особливо відзначу 6 підрозділів – ОСУВ, Хортиця, десантників, нашої потужної 80-ї окремої бригади ДШВ, ОСУВ Таврія, воїнів нашої 23-ї окремої механізованої бригади, морпіхів 35-ї і 37-ї окремих бригад, воїнів 128-ї окремої
гірсько-штурмової Закарпатської бригади та 128-ї окремої бригади сил ТРО. Дякую усім вам, хлопці, за вашу результативність, за силу, відвагу і за те, що повертаєте Україні українську землю. І посилюєте нашу українську волю. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Слава усім, хто тренує наших воїнів, хто лікує та реабілітує захисників і захисниць після поранень. Дякую усім у світі, хто допомагає. І, до речі, черговий Рамштайн сьогодні пройшов доволі результативно. Ще міцніше. Слава Україні!